За уточненими даними, під час вибуху у Кропивницькому постраждали 4 людини. Напередодні увечері у місті пролунало 7 вибухів. Горіла автозаправна станція та вантажівки зі зрідженим газом. Усі подробиці далі в матеріалі. Два потужних вибухи пролунали в Кропивницькому о 8 вечора. Їх відчуло ледь не усе місто. Після цього рвонуло ще 5 разів. Полум'я було заввишки з 9-поверхівку. Його було видно в інших районах. Містяни знімали пожежу на відео і викладали у соцмережі. Капець. А що ж там ще взривається? Згодом стало відомо, здетонувало на газозаправній станції по вулиці Київській. Вогонь перекинувся на паркувальний майданчик поруч. Там саме стояли ваговози зі зрідженим газом і легковики. Загалом згоріло майже 20 автівок. Постраждало 4 людей, їх ушпиталили. В обласну лікарню надійшло 4 постраждалих. Один постраждалий надійшов в реанімаційне відділення, і 3 поступило до нас в опікове відділення. Серед потерпілих – інженер газозаправної станції і 2 рятувальників. Згорілося навіть перчатки, траги, пошолом. Найбільше постраждав водій бензовозу. 58 років, до 40% опіків, знаходиться в стані опікового шоку. І поки що за цей час позитивної динаміки немає. Наразі поліція вже відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. На теперішній момент працівниками поліції проводиться додатковий огляд місця пригоди з залученням відповідних фахівців. Готують експертизи і призначаючи їх для отримання відповідей про причини пожежі і про осіб, які причетні до вказаної події. Ольга Коростельова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.